У нас були шанси у цьому протистоянні, і в принципі ми грали не гірше Барселони. Ми дуже добре вивчили каталонців і все знали про їхні сильні якості. Єдине, у нас в складі немає Месі. Якби він грав у нас, ми би пройшли Барселону. Це, мені здається, єдина команда в світі, яка починає дуже серйозну оборону з атаки. Це дуже важливо, коли всі нападаючі, полузащитники одразу починають вступати, відбор не дають при потері м'яча, вони одразу вступають. Это у них настолько все как бы наиграно, прям по нотам. Ну, я считаю, мы заслужили минимум ничего, а то могли выиграть. У Ческо был того же мнения в раздевалке? Ну да, он поблагодарил, то есть за сегодняшнюю игру, за всю Лигу чемпионов, как бы сказал, молодцы, чего-то добились, значит, есть потенциал и будем расти дальше. Это найкраща команда, что такие враження тут может быть. Таке може бути раз в житті. Оглядаючись назад, зараз можеш проаналізувати, чи міг Шахтар все ж таки виграти в цій дуелі з Барселоною? Якби не допускали стільки помилок в першій грі, то би при долі везіння, якби дуже пощастило, то десь могли би. Але після першої гри все було ясно.